Я не чекав такої довгої години, аж спіднів трохи. Але інша ситуація. Це урочиста церемонія. Не скрою від нікого, що я проводив такі церемонії, але саме така вперше. Вперше, тому мені вже сів голос, а вдруге, що я дуже хвилююсь. Раніше такого не було. Але... Почнемо. Мої друзі, цей важливий день, він не тільки важливий для вас, а він важливий для країни. Я поясню, чому саме. Він важливий для всієї країни, тому що зараз народжується нова родина і нова справжня частка України. Це ви. Чому справжня частка України? Тому що, незважаючи на ситуацію статистики, яка нас дуже завжди лякає, ви, молоді, прекрасні, робите гарний шлюб. Інститут шлюбу, на жаль, затоптаний. Але ви намагаєтесь його відродити. Чому саме ви? Тому що ви маєте принципи, маєте гарне виховання і маєте серце. Я дуже хвилююся, тому що декілька років тому я робив таке саме, але без такого почуття. Моє серце зараз випаде, хтось там буде ловити його мозок. Я вас розумію дуже сильно, що ви зараз хвилюєтесь, бо будуть труднощі. Які саме труднощі будуть на вашому шляху? Труднощі, котрі будуть від вас залежати. Ви будете створювати свою родину, і ви будете її будувати щоденно, цегла за цеглою. Ще є таке питання. Ви чули про лебедів? Лебеди. Це та ситуація, коли Господь Бог дає нам підказку. В них нема книжок. В них нема законів, але вони вірні одне до одного. І жоден лебедь не буде жити без одного. Це підказка для нас, тому що ви повинні всі свої проблеми вирішувати завжди разом. Коли щось відбулося, ви повинні повернутися, обговорити і йти далі. Єдина проблема всіх родин – це нестача спілкування. Тому спілкуйтеся завжди. Що б не відбувалося? Яка б у вас не була на серці ситуація, яку ви хотіли виговорити, спілкуйтеся. Це буде вас піднімати одне перед одним. Я хотів створити маленький приклад, але я сьогодні купив цю картину. Виграв, не знаю, як сказати, цю картину. Знаєте, яка ситуація? Я хотів привести приклад з хатинками українськими, бо ще культура нам допомагає. Тому що я бачив українські хатинки, і жодного разу я не відчував негарних емоцій. Я бачу на цю хатинку і дивлюсь, що в мене гарні емоції, тепла і радості. Перед нами з'явилась нова хатинка. Нова хатинка України. Нова родина України. Я хочу подарувати цю картинку, яка була зроблена руками юноші Олексія. На жаль, цієї будівлі вже не існує. Але він її відтворив, як ви будете відтворяти постійно свою родину. Через 50-70, живіть до 100 років, 80. Ви подивитесь назад і побачите, що ваша стінка, вашої хатини кріпка.